Друзі, ну до цікавих важливих новин. Після цього подивимося матеріал. Народний депутат від «Слуги народу» Олександр Куницький виїхав за кордон і не повернувся до України. Про це нещодавно повідомили журналісти «Бігусинфо». Вони звернули увагу на те, що нардеп був відсутнім на голосуваннях в Верховній Раді протягом всього жовтня. Як так сталося? Натомість в парламенті заявили, що не знають, де перебуває Куницький. Свою чергу Державне бюро розслідувань повідомило про підозру в державній зраді народному депутату Євгенію Шевченку. Правоохоронці викрили його на завдання шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України, після чого суд відправив Шевченка на місяць під варту без права внесення застави. Натомість депутат-втікач Артем Дмитрук, який незаконно покинув Україну та живе в Лондоні, нещодавно дав інтерв'ю пропагандистському медіа Кремля «Russia Today». Колишній «Слуга народу» розповів, що нібито українська влада намагалася його кілька разів вбити. Коли це не вдалося, то потім буцімто співробітники СБУ його викрали, його катували. Також Дмитрук в інтерв'ю критикував Україну за спецоперацію на Курщині і нібито небажання закінчити війну. В той же час ще одного нардепа-втікача «Слугу народу» Андрія Одарченка Вищий антикорупційний суд сьогодні, я так розумію, не сьогодні, засудив до 8 років позбавлення волі. Крім того, під домашнім арештом досі залишається колишній «Слуга народу» Микола Тищенко, а в СІЗО – Олександр Дубінський. Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій. Пане Валерію, раду вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, ворогам смерть, а зрадникам, колаборантам і корупціонерам, очевидно, покарання. Пане Валерію, ну ми зараз давайте з вами обговоримо кожен кейс окремо. Почнемо з Олександра Куницького, народного депутата від «Слуги народу», який виїхав за кордон і не повернувся. Вам слово. Ну, мені треба тільки нагадати слова президента Зеленського, а він ж має за свої слова відповідати, гарант Конституції. Він сказав, що за всіх депутатів, яких він привів до влади, він особисто відповідає. Далі цитата була, ну а яким чином, якщо вони будуть мажоритарники, яким чином вони будуть покарані, якщо в них депутатський мандат не може бути позбавлений партії. Він сказав, я знайду спосіб для того, щоб вони були позбавлені мандатів. Ну, очевидно, спосіб зайшов, надати їм можливості втекти з України, давати інтерв'ю, розповідати, яка погана влада, насправді, яку вони представляли в українському парламенті, тому що парламент – це не тільки законодавча, а насамперед представницький орган державної влади. Вони представляють українських громадян, а так сталося, що там вони всі представляють президента Зеленського. Зеленський разом з Дмитруком ще рік тому побили військовослужбовця в центрі Києва. Нагадаю, в центрі Києва. Рік чекали підозри, потім Дмитрук втік за день до того, щоб йому надали підозру. Кудрі, на той момент генпрокурор, перепрошую, Костя, на той момент генпрокурор дуже сильно обурювався, сказав, що такі слова він навіть не підбере, що всі, що казали журналісти, громадяни, ніщо порівняні з тими словами, які він хотів би сказати. Ну, прям страшний був у нас генпрокурор. Ну, але очевидно, з них, з «Слуг народу», як з гуся вода, їх в кращому випадку випускають з України. Куницький є тією людиною, яка була зашкварена ще до того, як потрапила до влади, до списків від влади. Ну, зараз ми бачимо, що, ну, певною мірою, так чи інакше, все те, що було таємним, можливо, таємним, а може і ні, для президента Зеленського і тих, хто підбирав цих людей до списку, нічого таке таємне не стає вічним, явним. Ми побачили зараз, кого понабрали до «Слуг народу», щоб представляти інтереси Зеленського в українському законодавчому органі. Пане Валерію, щодо Євгенія Шевченка, тут незрозуміла ситуація, тому що він дуже давно спілкувався з Лукашенком, і не тільки з ним, і генерал Буданов наголошував, що це є спецоперація. І тут раптом його звинувачують в державній зраді. Поясніть, будь ласка, логіку. Логіка дуже проста. Я добре знаю Євгенія Шевченка по ефірах, не тільки на ефірах, а й поза ними. Він дійсно сповідує таку ідеологію. Він вважає, навіть що Путін слабший за Лукашенка, що Лукашенка ще більше відстоює інтереси оцього спільного нашого простору, нашого, це його словами, що насправді цей Радянський Союз, це була також катастрофа і таке інше. Він себе, до речі, називає
не називав, він казав, що він Євгеній І. Я йому досвідно казав і ай чи уйте, але насправді ти маєш бути представником все ж таки українських громадян в своєму Запоріжжі. Він відстоював інтереси точно не запоріжан. Ми бачимо зараз, що робить Росія з його цими його, ну скажімо, земляками, як вони розстрілюють сьогодні знову Запоріжжя. Він там представляв практично Росію. Нагадаю, він літав до Москви, до того, як до Лукашенка. Він там говорив про те, що, значить, коли ми виходили проти капітуляції, що ми такі краснолінійщики проти Зеленського, який хоче міра. Я дуже добре пам'ятаю ці часи і дуже добре знаю, що говорив на ефірах і поза ефірами Євгеній І. Шевченко. Яким чином він досі там протирав штани в оксамитових кріслах під куполом, це питання до Зеленського і до тих, хто мав би підбирати людей, які будуть представляти інтереси українців і тих регіонів, які вони представляють в українському парламенті, після того. Він давно мав би сидіти в тій буцегарні ще до того, як зараз йому включили підозру. Він так мислить. Навіть коли там частина депутатів від «Слуг народу» підписала разом з нами, там 62 людини, мені здається, підписали також, щоб не було створено конституційних рад, так званих, яких створював Єрмак після перемовин там з Патрішевим, з російськими окупантами в грудні 19-го року. Так от, тоді хотіли піднімати роль гауляйтерів до рівня високоповажних сторін, договороспроможних сторін переговорів, а переговори не ведуться з тими, хто не є суб'єктним. Він вважав їх суб'єктними. Так от тоді, коли ми виступили проти, і навіть «Слуги народу» деякі підтримали нас, то Євгеній І. Шевченко казав особисто мені на ефірах, що вони підставляють, значить, президента, ми їм покажемо, вони пішли проти президента. Тому що більшість фракції, яку він тоді, до якої він тоді належав, вони фактично сповідували інтереси малоросійських таких собі представників російської окупаційної влади в Україні, в українському парламенті. Це він так мислить. Яким чином туди потрапляв, не знаю. Але потім він сказав, я зелений, мені пойду нікуди вже. Тому що вони там предали, дослівно, я просто його цитую, вибачте за російську мову, іншого він не знає, очевидно, неспроможний вивчити. Він, ну може, час в нього зараз буде в українській в'язниці, але думаю, що він постане на обмін. То він розповідав про те, що, значить, тепер Зеленський, і от вони, значить, там деякі депутати, вони пішли, значить, там чомусь там проти Лукашенка, проти Путіна, значить, проти миру, там і таке інше. Це були його погляди. Мені не треба там ні вербальних, ні риторичних процедур для того, щоб оцінити його висловлювання. Він так мислить і він цього не приховував. Потім він написав Дубінському, ще одному представнику президента Зеленського, який прослуховував і викидав, наприклад, в ефір плівки прем'єр-міністра від Зеленського Гончарука. Коли ми бачили прослушки різні, це все був Дубінський, хоча Зеленський сказав, даю 3 тижні, щоб знайшли, але чогось він потім не знайшов. Дубінський також сповідував такі погляди. Ну і очевидно, зараз в цьому обміні меседжерами, не знаю, чому Дубінський має можливості собі сидіти в інтернеті постійно, нібито знаходячись в в'язниці, в СІЗО, перепрошую. Так, ну, він казав, що ми з тобою там зустрінемося. Ну, вони там скалачують ту групу, вони сподіваються, що Путін і дехто з української влади, можливо, підпишуть якісь домовленості, за якими вони будуть легітимізованими в Україні, легалізованими, їх відпустять, і вони будуть далі тут впроваджувати малоросійські, а насправді такого абсолютно проросійські погляди в українському парламенті. Вони сподіваються на те, що так звані політичні заключені – це вони, і вони будуть випущені в результаті домовленості з Путіним. Пане Валерію, ну хотіла б говорити про атаку на урядовий квартал. Тарас Батенко на цьому тижні парламентар наголошував на тому, що навіть засідання Верховної Ради було скасовано через ймовірну атаку росіян по урядовому кварталу. Як ви це оцінюєте, взагалі, атаки Орєшніка? Він же кедр, про що наголосив генерал Буданов, ну і дії парламентарів, вам слово. Ну, про РС-26, про програму «Орєшнік», про виріб «Кедр», про те, яким чином вони там замінювали ЯРС цими, значить, РС-26
А потім далі там проваджували авангард, вже висовувалися фахівці, які краще за мене розбираються в цьому. Хоча я одразу сказав, що це болванки кінетичної сили, яку вони мають великі, тому тут ефект був на те, що дивіться, лякайтеся, якщо я буду використовувати ядерну зброю. Тобто Путін, як я і прогнозував, буде шукати квазі, ерзац, еквівалент ядерного удару, щоб показувати, дивіться, я отак от можу, якщо ви мене не будете, це значить, слухати і держите мене шестеро. Стосовно, тобто він продемонстрував практично там Заходу, проросійським силам, хотів продемонструвати США, глобальному півдню, там Китаю, що те, що вони говорять, що Росія не може програти, ось дивіться, я показую, що дійсно я не можу програти, ви говорите правильно, далі блокуєте постачання Україні зброї і примушуєте її домовлятися зі мною. Ось і була його демонстрація. Ну і декому в українській владі також, таким як Дубінський, таким як Куницький, таким як Дмитрук, таким як той самий Євгеній Шевченко. Пане Валерію, дякуємо вам щиро, дякуємо вам дуже. Валерій Димов, керівник Центру Суспільної інформаційної технології форум. Друзі, зараз невеличка пауза.